Привіт, ти на каналі HisTube, і сьогодні ми розглянемо тему «Господарство та суспільний устрій східних слов'ян». І відповідно почнемо з господарства та ремесел. Східні слов'яни на теренах України, вони здебільшого заселяли лісостеп та полісся, де здавна ще розвивалося землеробство та скотарство. Цьому сприяли, відповідно, родючі ґрунти, помірний клімат, а також достатня кількість водоймищ. У лісостеповій зоні розвивалось так зване орне землеробство. На поліссі для того, щоб збільшити кількість орних земель, тобто таких земель, які можна використовувати як поле, вирубували ділянки лісу і те, що вирубали, там і спалили. І ось цей попіл почали використовувати ніби як добриво для кращого врожаю. І такий спосіб називали вогнево-підсічною системою землеробства. Здавна наші предки поле використовували доти, доки не зменшувалась його родючість, тобто до його виснаження. Але згодом почали використовувати двопілля або трипілля. Двопілля – це коли є два поля, і одне з них засіювали, а іншому давали відпочити. За такою ж аналогією було три пілля, коли було три поля, два з яких засівали, а третьому давали відпочити. І ось це поле, що відпочиває, воно щороку чергувалося. Слов'яни вирощували просо, пшеницю, льон, коноплі, ячмінь, овес. Згородини вирощували горох, ріпу, редьку, часник, а також цибулю. Розводили велику рогату худобу, а також овець та свиней. А також, як тяглову силу, використовувались коні та воли. Також східні слов'яни займалися полюванням та бджільництвом. Слов'яни також займалися і ремеслами, найрозвиненішими з яких було ковальство та гончарство. Хоча в гончарстві ще до 10-11 століття слов'яни не користувалися гончарним кругом. Також серед слов'ян були поширені ткацтво та прядіння, а також обробіток каменю, кістки, дерева. Також слов'яни вміли виготовляти для своїх господарських потреб вози, човни, сани. Жили наші предки у неукріплених селищах. В таких селищах було здебільшого до 20 жител. Основним будівельним матеріалом для своїх жител слов'яни використовували здебільшого дерево. Слов'янські житла заглиблювались у землю на глибину до 1 метру і їх називали напівземлянками. Такі житла узимку швидко нагрівалися і відповідно добре втримували це тепло. А улітку, навпаки, було в таких житлах досить таки прохолодно. Історики-археологи знаходять достатню кількість джерел, свідчень тому, що у слов'ян на достатньому рівні розвивалася торгівля. Цьому свідчать знахідки різних монет, різних народностей, а також і різні ремісничі осередки, тобто селища, які займалися спеціалізовано виготовленням конкретної продукції. Велика кількість гончарного посуду, металевих виробів свідчить про те, що ці товари виготовлялися на продаж. З попереднього відео нам відомо про те, що слов'яни мали тісні торгівельні відносини з Візантією, з країнами Балтії, з Центрально-Східною Європою та інше. І відповідно слов'янські купці тих країн купували вироби скла, бронзи, золота, олію, вино, продавали хутро, мед, віск, зерно. Слов'яни жили окремими племенами, і серед своїх найвпливовіших родин вони обирають собі очільника, тобто вождя. Згодом цього слов'янського вождя починають називати князь. Спочатку цього ж таки вождя обирають, але згодом влада князя-вождя стає спадковою і переходить від батька до сина. За вождем, а згодом за князем, закріплюється верховна влада. Він займається обороною свого племені, очолює своє військо, розподіляє надлишок виготовленої продукції. Але коли таким племенам починає загрожувати якийсь зовнішній ворог, ці племена окремі, вони починають об'єднуватися у союзи племен для спільного захисту проти ворога. Певним чином влада князя обмежувалась діяльністю віче. Віче – це народні збори. У цих народних зборах могли брати участь
участь дорослі чоловіки-воїни, а також князь. І на цьому віче розглядалися нагальні справи, які потрібно було вирішити у княжінні. Княжіння – це територія, якою править князь. Але згодом влада князя почала сильнішати. І відповідно до того, як сильнішала влада князя, роль віче вона слабшала. Кожен князь, який себе поважав, він мусив мати оточення, яке йому було вкрай віддане. І це віддане князю оточення, воно складалося з воїнів-дружинників. У Русі дружиною називали військо князя, постійне військо князя. Я наголошую, що Русь – це середньовічна українська держава з центром у місті Київ. До воїнів-дружинників у Русі обиралися вихідці з найшанованіших та найближчих родин до князя. Основне заняття воїнів-дружинників полягало у тому, щоб служити у цьому ж таки війську князя, за що вони отримували досить таку щедру винагороду. Тобто тут потрібно звернути увагу на те, що раніше військо формувалося здебільшого з воїнів-землеробів, так? А в Русі військо формувалося з професійних воїнів. Основне заняття воїнів-дружинників полягало в тому, щоб не працювати на землі, а щоб вони служили у війську і вдосконалювали свої навички. І так поступово у 8-9 столітті у східних слов'ян починає виокремлюватись військова знать, яка здебільшого складається з князів та дружинників, які в свою чергу зосереджують у своїх руках невеличкі території у племінному об'єднанні. І тут, на цих територіях, вони прагнуть передавати владу своїм нащадкам. Тобто кожен з них починає формувати так звану місцеву династію. І ось ця військова знать, вона селилася на території городища, яке було такою укріпленою фортецею, і згодом такі городища, вони перетворювались на великі міста. І тут зараз я вам розкажу про одне з найдавніших городищ слов'ян, яке було розкопано на території Волинської області. Це Зимнівське городище. І вважається, що це Зимнівське городище, воно було центром Дуліпського союзу племен. Якщо пригадали, хто такі Дуліби, то пишіть в коментарях. У 7 столітті Дуліпський союз племен, він об'єднував декілька слов'янських племен. Поляни, древляни, хорвати, уличі та тиверці. Тобто ці слов'янські племена, вони об'єднувались для того, щоб захиститися від зовнішнього ворога. І тут ми можемо говорити, що Дуліпський союз східнослов'янських племен – це було таке протодержавне утворення. Але насправді це не була держава, Дуліпському союзу племен не судилося бути державою. І коли згодом ось цей Дуліпський союз племен він розпадається, то центр з території сучасної Волині, він переходить до середнього Подніпров'я, тобто переходить до Києва. І Київ стає центром всіх східнослов'янських племен. Я наголошую саме на Києві, оскільки Київ стає столицею, центром східнослов'янських племен. Я зауважу, що Київ існував тоді, коли про Москву ще навіть взагалі ніяких навіть думок про її заснування не було, розумієте? І притягувати нашу історію до Москви, ну, нелогічно. Я хочу, щоб ви були трошечки обізнаніші. Хто може мені в коментарях написати про те, коли було засновано Київ і коли було засновано Москву? Різниця в тому, коли було засновано Київ і коли було засновано Москву, просто в декілька століть. Ану, напишіть, коли вони були засновані. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему господарство та суспільний устрій східних слов'ян. Ми з вами з'ясували, що на території України слов'яни проживали у лісостеповій зоні та на території Полісся. І відповідно для землеробства на цих територіях використовували вогняно-підсічну систему землеробства, а також двопілля та трипілля. Жили слов'яни у так званих напівземлянках. Чому напівземлянках? Тому що з житла слов'ян вони заглиблювались у землю на глибину до 1 метра. Торгівля у слов'ян була на такому
достатньому рівні розвитку. Купували слов'яни у інших народностей вироби зі скла, бронзи, золота, срібла, а також продавали цим же іншим народностям хутро, віск, мед, зерно. Східні слов'яни, вони жили окремими племенами, і в разі небезпеки ці племена об'єднувались у так звані союзи племен. Кожне плем'я очолював вождь, якого згодом починають називати князь. Територією, якою править князь, називають княжіння. Владу князя певним чином обмежує та допомагає правити князю віче. Віче – це народні збори. У князя було постійне військо, яке називалося дружина. Одне з найвідоміших слов'янських городищ було розкопано на території сучасної Волинської області, і називається воно Зимнівське городище, яке було центром Дуліпського союзу племен. Згодом, коли розпадається Дуліпський союз племен, центр східних слов'ян переноситься з території сучасної Волині, з Зимнівського городища до Києва, до столиці сучасної України. І саме це місто стане столицею української середньовічної держави Русі. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Слава Україні та слава Збройним силам України!